7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Добрий день. Майже 99% виборчих протоколів вже опрацювали в ЦВК. Згідно з результатами підрахунку, до парламенту 9-го скликання проходять 5 політичних сил. Лідирує «Слуга народу». У неї понад 43% виборців. На другій позиції – опозиційна платформа «За життя», яку підтримали трохи більше 13% громадян. Трійку лідерів замикає всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 8,18%. Вона з незначним відривом випереджає «Європейську солідарність», яка посіла четверту сходинку з результатом 8,12. Останнім прохідний бар'єр долає «Голос» Святослава Карчука – близько 6%. Завершити опрацювання електронних протоколів у Центрвиборчкомі планують уже сьогодні. Офіційні ж підсумки виборів мають оприлюднити до 5 серпня. Вибухівку шукали напередодні в будівлі Центральної виборчої комісії. Про мінування заявили невідомі саме під час підрахунку електронних голосів. З будівлі евакуювали представників ЦВК і журналістів. Вибухотехніки перевірили усі приміщення, втім жодних вибухонебезпечних предметів не виявили. А у Дружківці на Донеччині окружна виборча комісія досі не може порахувати бюлетені. Разів 10 члени комісії призначали загальний перерахунок голосів із 25 дільниць. А напередодні ухвалили рішення перейти з великої актової зали, де працювали досі, у тісну комірчину. Коли ж активісти та спостерігачі викликали поліцію, члени комісії оголосили безстрокову перерву і розійшлися. Перед тим кандидат від опозиційної платформи «За життя» попередньо перемагав в окрузі із відривом у 3,5 тисячі голосів. Мы сегодня понимаем, что делается попытка вообще сорвать подведение результатов голосования на этом округе. Сегодня блокируется работа окружной избирательной комиссии, блокируется работа в отдельных участковых комиссиях, фактически саботируется подведение итогов. Мы сейчас обратились во все органы, органы полиции, прокуратуры. Мы видим явное нарушение, когда прерывается процесс голосования. Один из основных принципов – это беспрерывность процесса подсчета голосов. Мы вот видим вот на сегодня на 49-м участке. Это одно из основных требований. На 50-й округу у Покровсько-Донецької області, де раніше виступали проти порушень, поліція гелікоптером доправила групу спецпризначенців. Нагадаю, напередодні біля окружкому Покровську сталися сутички після того, як спостерігачі зафіксували розбіжності в протоколах комісії. Там встановили намети і вже підносили шини. Сполучені Штати вітають Україну з проведенням демократичних парламентських виборів. Заяву Держдепу оприлюднило на своїй сторінці у Фейсбуці посольство України у США. У Держдепі українські вибори назвали мирними та запевнили, що працюватимуть із новою владою на шляху реформ. Принагідно, Сполучені Штати знову підтвердили свою підтримку Україні в умовах російської агресії та у побудові сильної демократичної держави в міжнародно визнаних кордонах. Новий поворот у справі Дмитра Фірташа. Американський журналіст-розслідувач Джон Соломон переконаний, що звинувачення базовані на сфабрикованих документах. Чому? Про це далі. Ключовий документ у справі українського бізнесмена Дмитра Фірташа, який начебто доводить схему давання хабарів у Індії, є хибним. Про це йдеться на шпальтах американського видання The Hill. Автор статті, журналіст-розслідувач Джон Соломон, стверджує, папери були сфабриковані однією з консалтингових фірм McKinsey як частина гіпотетичної презентації. Документ не мав жодного відношення до фірми Фірташа. Хоча у суді його представили як той, що доводить тіньову схему в Індії. У розслідуванні Джона Соломона також йдеться. Історія з переслідуванням Дмитра Фірташа використовувалася американськими демократами для удару по чинному президенту США Дональду Трампу. Журналіст наголошує, в американській прокуратурі Фірташу пропонували угоду. Повне зняття звинувачень в обмін на свідчення про втручання Росії в американські вибори. А також про персоналі українських бізнесменів та політичної верхівки України і Росії. Втім, Дмитро Фірташ відкинув усі намагання так званої співпраці. Прокурор Вайсман знав, що справа про втручання Росії в американські вибори президенту у 2016 році розвалюється. І він знав, у разі закриття цієї справи Міністерство юстиції США ризикує опинитися у центрі скандалу. Тут спливуть усі проблеми із правдивими доказами і зловживанням владою всередині відомства. Тож будь-якими методами Вайсман намагався здобути хоча б якісь докази і свідчення. Навіть скористатися справою проти Фірташа та одним пострілом убити двох зайців.
І тут цікава деталь у справі самого Фірташа. У новому клопотанні сама фірма McKinsey, яка й розробила ключовий документ, стверджує, не знала ні про які схеми і хабарі. В презентації фрази про хабарництво не стосувалися компанії Фірташа. Це були припущення щодо ділової практики в Індії взагалі. Юристи українського бізнесмена ще 2 роки тому попереджали прокурора про хибне трактування цього документа, але він не звернув на це уваги. І суд теж не попередив. До всього, 2 головних свідки в справі Фірташа вже відмовилися від своїх показів. У середині липня, нагадаємо, земельний суд Відня призупинив процес екстрадиції українського бізнесмена до США. Дмитро Фірташ і його захисники вважають справу політично вмотивованою. Свою екстрадицію він оскаржує з березня 2014-го, коли його затримали у Австрії за хибними звинуваченнями. Стан 3 бійців, яких напередодні доправили до Дніпровського шпиталю, вдалося стабілізувати. Медики дають позитивні прогнози. У понеділок спецрейс із передової привіз до клініки Мечникова 3 військових. 1 з травмою і 2 із мінно-вибуховими пораненнями. Бійців 25-ї повітряно-десантної бригади посікло скалками, коли вони рятували життя побратимів. Як почуваються герої, розповість Олена Мандалюк. Десантники просять не показувати їхнє обличчя, не називати прізвищ і звань, щоб не турбувати родичів. 21 липня Ігор і боєць за позивним «Фарік» разом з іншими військовими йшли на пост спостереження у місті Щасті Луганської області. Саме тоді підірвалися на мінах 2 їхніх побратимів. Перший йшов Нікіта, він підірвався перший на міні. Потім почав налажуватися жгут, ми зробили йому укол на лбуфеном. И когда Семен хотел вытащить его, тоже подорвался на мине. Тоже второй взрыв был. Денис откинула влево, не откинула назад. Військовики кажуть, врятувати Семена й Микиту не вдалося. Від поранення та втрати крові вони загинули на місці. Бійці переконані, вибухівку підклали диверсійні групи ворога, бо за кілька годин до трагедії ходили цією територією безперешкодно. На 20 метрів вони підходили, обстрілювали нашу позицію. До перемир'я там було, да. 5.45, подвоги там, все, ну, з підствольники, АГП-25. В обох бійців численні осколкові поранення, фрагменти вибухівки хірурги діставали під мікроскопом. До того ж, у десантників пошкоджений слух. Відновити його взялися найкращі професори Мечникова. Пацієнтам дуже важливо побути в тишині, от ці громкі звуки, взриви, от це все зараз їм протипоказано. По состоянию слухового нерва. Мы по возможности помогаем этому процессу. И основное лечение здесь гормональные препараты. Вместе с ними были 2 друга, которые погибли. И они оказывали им помощь. И впоследствии, конечно же, будет необходима реабилитация, еще и психологическая. Тож хлопці чекають на операції, відтак буде реабілітація, а вони уже планують після одужання повернутися на фронт, боронити Україну. Олена Мадалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Дональд Трамп задоволений обранням Бориса Джонсона лідером британської консервативної партії. Президент США назвав Джонсона хорошою людиною і додав, його називають британським Трампом. Це свідчить про те, що президента Сполучених Штатів Британії люблять. Раніше Трамп заявляв, що є ближчим до Великої Британії, ніж будь-який інший американський лідер, посилаючись на шотландські корені своєї матері та 2 поля для гольфу, якими він володіє. Випадкова аварія допомогла поліції в Сіднеї перехопити велику партію наркотиків. Фургон, який перевозив 270 кілограмів метамфетаміну на загальну суму 140 мільйонів доларів США, врізався в машину правоохоронців. Водій не впорався з кермуванням і втік з місця пригоди, але незабаром його затримали. Тепер чоловікові загрожує звинувачення в незаконному збуті заборонених речовин і небезпечному керуванні транспортним засобом. На дні Балтійського моря знайшли стародавній корабель. Таємничу знахідку виявили археологи із Швеції. За попередніми даними, старовинне судно датоване 15 чи 16 століттям. Корабель завдовжки 16-18 метрів. Його корпус і декоративні елементи корми добре збереглися. Холодні і бідні на кисень води Балтійського моря цьому посприяли. Утім, походження морської знахідки поки що остаточно не з'ясоване. У зоопарку Майамі народилося дитинча-лінивця. Це перший випадок в історії звіринцю та в біографії матері малюка. Стать дитинчати поки що невідома, імені воно теж наразі немає. Його вагу доглядачі визначили на око, приблизно 0,5 кіло. Публіка побачить малюка не скоро, лише коли
ветеринари переконаються, що маленький лінивець розвивається нормально. Поки що це все. Більше новин буде у випуску о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.